Сьогодні, 29 травня, мав прозвучати останній дзвінок для рівненських школярів. Однак через пандемію в Україні та у світі в цілому це свято цьогоріч не відбулося. Втім, аби не залишати дітей без традиційного свята, директори усіх 36 шкіл взяли ініціативу у власні руки та все ж подарували школярам незабутній момент. Це такий прив душі, це без якихось великих підготувань, думок. Ми хотіли просто привітати дітей, привітати їхніх батьків, тому що це для них, в їхніх дітей, це певний період життя. І користуючись нагодою, я хочу привітати всіх випускників України, нашого міста. Хочу всім побажати успіху на життєвій дорозі, щастя, радості, миру і здоров'я. Шановні вчителі, шановні батьки, дорогі випускники, свято, успіхів вам! Здоров'я і любові всім нам! Все буде добре.